Це початок гри між тернопільською командою «Тернопільтнео» і командою з Кропивницького «Золотий вік». Першу четверть тернополяни виграли з рахунком 15-14. Партія завершилася з рахунком 82-71. Перемогла команда «Тернопільтнео». Капітан команди Сергій Нікітін розповів про підготовку до гри. Це була, так би мовити, тренувальна гра з підвищеною відповідальністю. Ми відпрацьовували свої схеми, які протягом 2 місяців ми відпрацьовували на тренуваннях. Також сьогодні в нас грали декілька молодих гравців, які будуть представляти нашу молоду команду на іграх першої ліги. Тренер команди «Тернопільтнео» Ігор Білоус каже, команда супротивника з Кропивницького за класом нижча. Ще я пам'ятаю, коли грав, це дуже важко себе настроїти на гру, на самовіддачу, на боротьбу, так як коли граєш з рівним суперником. Тим більше кубок, він плюсується 2 гри. Ми вчора виграли, там, я не пам'ятаю, до 20 очок. Сьогодні вели, ви ж бачили, молоді хлопці грали, яким по 15 років. Ми відпускали їх, плануємо, що це наше майбутнє. Андрій Бабенко, тренер команди «Золотий вік» з Кропивницького, так оцінив гру. Ми команди різного класу, у нас команда першої ліги, у вас команда вищої ліги, більш кваліфіковані гравці. Ми взагалі розцінювали ці ігри як спаринг більше, ніж якийсь результат. В принципі, я задоволений результатом, не результатом, а грою, самовіддачу хлопців. Капітан команди «Золотий вік» Богдан Сисой каже, у їхній команді зараз багато молодих гравців. Ми тільки зібралися, це перша гра, тому, думаю, не все так плохо, як здається. Будемо працювати надалі, здобувати перемоги. Головний суддя Сергій Дуся розповів, які команди беруть участь у змаганнях та коли визначать переможця. В чемпіонаті України приймають дуже багато команд, команд «Суперліга», «Парі-матч», команди з вищої ліги, команди з першої ліги і команди з аматорської ліги. Проходять по кругу, одна гра вдома, одна на виїзді. І з 2 ігор складається результат. Команда, яка виграє, проходить далі. Переможець визначиться десь приблизно квітень, десь отак, квітень, березень, бо дуже багато ігор, дуже багато команд. Анжела Шова, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.